У Британії великий потоп. Таких повеней історія Альбіону ще не знала. Вода поглинула десятки тисяч будинків. Під загрозою навіть Королівський палац Віндзорів. Збитків уже на мільярд фунтів стерлінгів. Мар'яна Зінківська далі. Велика Британія ризикує повторити долю Атлантиди. Під водою вже більша частина країни. Стільки дощів одним разом на острів не випадало 250 років. Злива не вщухає ані вдень, ані вночі. День за днем, тиждень за тижнем. Тисячі будівель затоплено вже по самісінькі дахи. Аби збагнути все жахіття британської повені, погляньте ось на ці два фото. Ліворуч півроку тому, праворуч нині. Повна безпорадність. Ми не можемо зробити анічогісінько, хіба що всюди понаставляти мішків із піском, але і їх не вистачає. Усе, що нині коїться, просто не піддається уяві. Природа – то неймовірно могутня сила. Від сьогодні в Британії оголошено найвищий червоний рівень тривоги. Але краю негоди ще не видно. Посилюються зливи, посилюється вітер. Понад 100 кілометрів на годину. Він збиває з ніг людей, перекидає автівки, до землі хилить літаки, здіймає 30-метрові хвилі. Ще ніколи не відчувала вітру такої сили. Черепиця з дахів літає, немов конфеті. Усе немов в кіні, і оце роби сам собі, що хочеш. Така воля згори, і ми нічого вдіяти не можемо. У цій околиці графства Сомерсет усі будинки вже давно покинули. З повітря вцілілим видніється лише один – маленький острівець серед великої води. Господар свій рідний дім відчайдушно намагається врятувати. Вода ще раз підступає і підступає. Спершу ми вирішили все кріпляти мішками з піском. Та згодом зрозуміли, треба довкола будинку зводити барикади із землі. І почали у високі кочегури тракторами згрібати землю. І не тільки Сем не опускає рук. Родина Роклифів за своє довге життя пережила вже не одну негоду. І тепер, коли на дворі води по пояс, у хаті у них сухо. Кажуть, значно підняли рівень підлоги, меблі поставили на ніжки. У підлозі зробили стічні діри та крізь стіну зсередини назовні пустили шланг. Погляньте, я вам покажу, як це працює. Влаштовуємо штучне затоплення. Бачите, вода не застоюється і одразу ж стікає, тож можна не хвилюватися. Не втрачають британці не лише сили духу, а й доброго гумору. Хтось ось так у сміттєвому бакові катається затопленими вулицями. А ці хлопці ловлять високу хвилю. Її наганяє вітер силою. Уявіть тільки на собі 128 кілометрів на годину. Та хлопці кажуть, у морі негоду їм переживати веселіше. Мар'яна Зінківська, програма «Вікна», СТБ.